поспішаю, тому що, ну, от просто, знаєш, вірю, не вірю, це таки нарешті цей день настав і вчиняються слідчі дії там НАБУ щодо Андрія Єрмака, йдеться про те, що йому вручають підозру. Як це могло статися? Очікувано. Це взагалі повинно було статися завтра зранку, але те, що сталося сьогодні, це говорить про те, що в НАБУ добре знають про те, що відбувається зараз на Банковій. Сьогодні біля обіду на Банковій почалася справжня паніка. Настільки, що навіть ті люди, які були на 4-му поверхі і чекали зустрічі з найпотужнішим шоуменом всіх часів і народів, Володимиром Зеленським, чули, як він волає: вони зазихають на сім'ю. Якщо вони ризикнуть, це війна. Поясню, що відбувається. В Офісі президента дізналися, що Єрмак все ж таки отримує підозру. Більше того, це було невідомо тільки сьогодні чи завтра. Але те, що це повинно було статися до ТСК, це 100%. Саме на ТСК 14 травня детективи НАБУ і прокурори САП будуть казати про те, аутентичні ці плівки були чи ні. Ну і багато чого іншого. І їм потрібно було саме ця тема з Єрмаком до того моменту, як почнеться це ТСК. Тож тут це зрозуміло. Але на Банковій це надважливо. Це сприйняли як ознаку ворожості. Я щось не можу зрозуміти. Красти можна, корупцією займатися можна, навіть будиночки в династії можна будувати якимось Андрію і Вові, а чіпати за це не можна. Ну, це окрема історія. Далі було найцікавіше. Далі було прийнято рішення, що якщо буде вручена підозра, це війна, і тоді будуть бити по НАБУ і по САП. Хоча ні, не так. По САП і по НАБУ. Чому? Тому що якщо вдарити зараз по САП і добитися відсторонення голови САП, то тоді НАБУ буде паралізовано. Воно не зможе просто вручати підозри, бо без підпису САП нічого не буде. Поясню, про що йде мова. В такому разі саме голова Генпрокуратури, Офісу Генпрокуратури стане на чолі цієї структури. Але він, згідно закону, не може знати, про що йдуть, і не знайомитись з матеріалами справи, які займаються НАБУ і САП. Це конфлікт інтересів. Тому тут така історія, щоб паралізувати. До речі, одна розумна людина, як мені кажуть, не знаю, кажуть, що розумна, Зеленському пояснювала: ми не можемо чіпати Кривоноса, він же наш хлопець, ми ж його відмазуємо. От, наприклад, всі знають вже, що у Кривоноса є косяки в минулому. І з сином, який не його син, але щоб не сісти за скупку голосів для Батьківщини, він фактично собі взяв на деякий час сина. А потім, провівши ДНК, довів, що ні, не його син. Ну, в мене в ефірі була так звана дружина його, але вона ніколи не була його дружиною, вона це каже, в них ніколи не було стосунків, вона просто допомогла йому, тому що він розповів, що це треба для отримання візи, поїздки кудись, але знову, це її версія, можу послухати, вона дуже ґрунтовно все пояснює. А з'ясовується, що це фіктивна історія для уникання відповідальності за злочин по скупівлі голосів виборців на виборах. Це, до речі, ця людина зараз бореться з корупцією. Окрім того, те, що він кум Олексія Кулеби, того, яка людина Єрмака і віце-прем'єр з ЖКГ, це і так всі знають. Але Зеленський каже, якщо він не зміг нас врятувати, це не наша людина. І нікого не хоче чути. Тут це нагадує емоційне, знаєш, таке емоційне рішення, яке вже ми бачили нещодавно. Пам'ятаєш, з'явилися плівки Міндіча, там все відомо про Умєрова, про Міндіча, про цього Пишного, а санкції наклали на Богдана. От це ж було емоційне рішення, і всі це розуміють. Бо хто всрався? Невістка, та її ж нема, а ото жупан висить. І, до речі, найцікавіше, що на Богдана наклали санкції на 10 років, а на Міндіча всього на 3. Тож цікава така історія. Але повертаємось до нашого кейсу. Єрмак повинен був отримати наступний Рустем Умєров. Хоча мені кажуть, що через те, що він працює як свідок і дає... Борислава, я кажу, перший пішов. Чи буде наступним Рустем Умєров? Тут велике запитання. По-перше, Рустем Умєров повинен зараз повернутися в Україну. Це для Повернеться? Дивись, я думаю, що в нього ще шпаківня не дороблена. От як тільки він доробить ту шпаківню, він звільниться від цих найголовніших своїх справ, він приїде. Але поки шпаківня не дороблена, він буде
копіювати Проніна, очільника Фінмону, який мандрує то Зімбабве, Танзанія. то Танзанія. Мандрує хлоп за державний кошт. До речі, або мандрує, або хворіє. І найцікавіше в цій ситуації, що, схоже, Умєров зараз буде мандрувати. Ні, під приводом того, що це він рятує Україну. Перемовини, зустрічі в Саудівській Аравії. Він очільник переговорної групи, на секундочку. Почекай, я вважаю, що необхідно обов'язково відвідати, як мінімум, Філіппіни. Дуже важливий партнер для України. І відвідати, починаючи з островів Себу, Пуерто-Галера. Звідки знаю, я ще в 2011 році до того, як пішов в політику, їздив туди на дайвінг. Можу сказати, дайвінг неймовірний. Тому Умєров зможе сказати, що там готує фактично наших військових дайверів, які от-от будуть проникати в Крим. Дивись, те, що я не буду зараз сказати, не важливо. Але я знаю точно, що вирогідність отримання підозри Умєрова дорівнюється приблизно 60%. Більше, ніж 50 на 50. Це доволі велике. Єдине, що деякі, знову ж, злі язики з Банковою кажуть, що через це Умєров може не поспішати в Україну, а залишитися з родиною на Майамщині. Тимчасово, бо там найкраще проводяться переговори не з НАБУ, а з тими, хто там знаходиться. Останній раз, ми пам'ятаємо, він приїжджав туди, щоб поспілкуватися, наприклад, не лише з Віткофом, а й з представниками ФБР. Це жваво обговорювали з ЗМІ. Тому про що йде мова? Сьогодні ми спостерігаємо, як НАБУ, не витримавши оцю паузу, і слава Богу, разом з САП почали пресікати оту корупцію, яка доволі помітно просто пронизила всю Україну. І мені здається, що незабаром ми дізнаємось і про те, хто той Вова, для якого будують будинок в династії, і хто той Андрій, і чому в їх деклараціях немає грошей, які витрачені на ці домівки. І взагалі, на кого це все зареєстровано, там багато буде чого цікавого. Але в Офісі президента дуже бояться навіть не цього, а відео. Поясню, про що йде мова. Свят, скажи мені, будь ласка, ти бачила взагалі цей маєток? Ні, подивись, є багато відосів. Там не було навіть паркану, щоб ти розуміла. Тож, відео і аудіо зсередини там в такій кількості, що ті, хто приїжджали і розповідали, що вони не задоволені тим, як побудований цей хлів, і жити в ньому вони не будуть, є кажуть, злі язики, знову ж кажуть, на плівках. І кажуть, що деякими плівками ознайомили навіть Володимир Олександрович, який тоді і пожертвував Єрмаком, щоб плівки повністю не вийшли. Але зараз, мені здається, може таке статися. Знову, якщо ці плівки існують, то на мій хлопський розум саме зараз час їх показати. Хоча знову, ми ж бачили, що коли були проведені обшуки, тільки сьогодні отримав Єрмак підозру. Тож, коли будуть оприлюднені плівки, не знаю, але те, що будуть оприлюднені 100%. А зараз треба уважно слідкувати, що Володимир Олександрович, який дуже сьогодні в емоційно нестабільному стані і фактично дуже войовничому стані, не почав робити те, що робив в липні минулого року, атакувати НАБУ і САП, бо саме тоді він запровадив свої відомі закони, щоб позбавити НАБУ і САП незалежності. Так. А сьогодні він хоче зняти очільників. І якщо, наприклад, зняття Семена Кривоноса я не вважаю чимось поганим, більше того, я вважаю, що людина, яка скоїла злочини, повинна за них відповідати. Так от, питання з САПом, я, наприклад, жорстко проти цього. Більше того, мені не подобається, що САП блокує, наприклад, розслідування по Вербицькому, заступнику генпрокурора, до речі. Але при всьому цьому я розумію, зараз, якщо знимуть голову, САП це паралізує взагалі антикорупційну вертикаль. І оце влаштовує Зеленського найбільше. Тоді ми побачимо в Україні не лише цього Міндіча, не лише Умєрова, а ще й Міндіча. Повір мені, вони почнуть повертатися, бо будуть розуміти, а боятися нема чого. І це, до речі, той самий випадок, коли треба розуміти, що якщо Зеленський буде провокувати цю ситуацію, будуть наслідки. Це не лякалки. Європа відреагує більш жорстко, ніж в липні 25-го року. 90 мільярдів
чула, нам дають, можна буде про них забути. Дають, і то вони трошки вони затримуються і надійдуть на 91-й транш аж на початку червня, що досить я говорила з народними депутатами, свідомими абсолютно, що це і не що це вплине безпосередньо на наш бюджет, на фінансування і так далі. Вони вже затримуються. Якщо будуть вчинені якісь такі дії на кшталт, яких ти прогнозуєш, що може статися, то тоді ми справді можемо не отримати гроші. Це не те, що не ми з тобою не отримаємо, там не Зеленський не отримає, це не отримає країна. А Я ще... просто я не уявляю такого розвитку ситуації, що піде на такий крок, Хоча, уяви собі, Володимир Олександрович зараз сидить, чухає свій носа і думає, я сподіваюся, ззовні чухає, не середині, і думає, так, це війна, вони напали, зараз я їм як, бо він вже перетворився на такого Мет Кінга, він божевільний король, це справді, це реально, і це вже визначене, він нагадує ту людину, яка вже живе тим, що він цар всія Україна. І далі найцікавіше, це буде не лише... Ти не перегинаєш палицю? Я не перегинаю палицю, я розумію, що відбувається. Дивись, санкції на Богдана поставили крапку в цій історії. Бо санкції накладені не тому, що щось людина скоїла, а тому, що він може і хоче їх накласти, може через повноваження, а хоче через якісь особисту неприязнь. А що Петро Порошенко щось скоїв, що на нього накладені санкції безстрокові всупереч закону? Дивись, Петро Порошенко його опонент. Це хоч логікою можна пояснити. Розумієш? Опонент. А Богдан, він взагалі, він був очільником його Офісу президента. Ти розумієш, у людини пішла справжня параноя. І тут, ще раз кажу, 90 мільярдів будуть перше. Наступне, і я можу гарантувати це буде питання про взагалі європейський шлях України. Тому що зараз, ти ж бачиш, нема того, щоб всі казали, в 2027 році Україна буде. Не буде. Про це нам кажуть, не буде. А зараз взагалі скажуть, що ні, з такими підходами можете забути. І тоді треба казати, що Зеленський фактично торпедує можливості України. Але я боюся ще одного. Завдяки потужним і незламним зусиллям нашого президента, який виштовхав з України молодь 18-22, пам'ятаєш той закон? А він фактично після того був прийнятий, коли вийшли на Майдан з картонками. Так от, вийде вже не молодь і вже не з картонками. А це вже загроза для національної безпеки. Я не перегибаю, не перебільшую. Сьогодні подібна історія може розірвати Україну. Єдиний бенефіціар від цього – це вороги України. Якщо Зеленський запустить цей процес, спровокує протестні настрої, які призведуть до таких катастрофічних процесів, то треба казати, що він ворог. Але якщо він втримається і скаже, НАБУ і САП мають право, бо, мабуть, мають обґрунтування, докази, і все це ми побачимо в суді, тоді без питань. Але ж ми пам'ятаємо істерику Зеленського і що він творив, коли дізнався, що на Міндіча і на Єрмака є справи. І це дуже показова історія. До речі, мені здається, що взагалі чистка цих авгієвих стайн вже перезріла. І те, що ми зараз спостерігаємо, це вже процеси з запізненням. Бажано все ж таки, я сподіваюся, щоб це пролікували. Бо ампутація взагалі не найкращий варіант в цьому випадку. А для країни в будь-якому випадку це процес, який буде вести країну до оздоровлення. Тому що мінус корупціонери у владі – це плюс для держави. Завжди. Я абсолютно згодна. Єдине, що будемо сподіватися, що втримується, тому що це не про Зеленського, це не про Банкову, це про Україну. Тому, кажу, будемо сподіватися, що такий сценарій не реалізується і втримається. І будемо сподіватися, можливо, навіть такі малювати сценарії, розумієш, що справді пожертвували Андрієм Єрмаком, нарешті довели, нарешті справа буде доведена до кінця, і будемо сподіватися, що наступним так само буде інший фігурант плівок, який ми називали, буде реакція Рустема Умерова. Я просто пригадую, що минулого тижня навіть Федір Веніславський, який є від фракції «Слуга народу», який завжди представляв інтереси Зеленського то Конституційному суді і так далі, і завжди був рупором такої підтримки Банкової, завжди вербалізував, так би мовити, хотілки Банкової, надавав їм таку дипломатичну
публічно законну форму. Навіть він сказав, що буде мудрим політичним рішенням, якщо Володимир Зеленський звільнить з посади секретаря РНБО Рустема Умєрова. Тож, напевне, тут уже є розуміння у всіх, що необхідно зробити, і будемо сподіватися, що покроково, як ти кажеш, будуть вичищати ці авгієві стайні. Ні, Ух, ні. що? Це Ну, дай мені трошки... Так. це був Веніславським звичайний антикриз. Тож, поясню, заява Веніславського – це була спроба ініціативної групи щось хоч зробити. Більше того, потім концепція змінилася, і вони озвучили устами іншої говорячої голови Михайла Подоляка, що вони не будуть приймати ніяких рішень на підставі, як вони назвали ці плівки, транскрипту. Більше того, вони сказали дослівно, тим більше, що Рустем Умєров все розгорнуто пояснив. Це для розуміння, що в їх голові. Рустем Умєров нічого не пояснив. В Верховній Раді він сказав, що не буде їм звітувати, а Офіс Рустема Умєрова заявив, що не коментує це питання. Тому вони навіть, розумієш, те, що відбувається, це намагання гасити пожежу, не знаю, ну, якщо не керосином, то чимось схожим. Тому ні. Це не тому, що Веніславський отримав цю команду. Це його спроба запустити антикриз, який не був підтриманий. До речі, не був підтриманий. Бо Подоляк на наступний день все сказав, ні, все відкатуємо назад. І ще одне. А вже завтра ми будемо розуміти, що відбувається. Тож, коли наші глядачі прокинуться, вони будуть спостерігати, які сценарії написали на Банковій і хто його писав. Політики чи шоумени? Бо це дуже важливо. Добре, будемо стежити за ситуацією. Я навіть знаю, що зараз важливіше обговорити за те, що відбувається навколо плівок Міндіча, але спробую поговорити про ситуацію з нашими європейськими партнерами, безпосередньо те, що виникло з Герхардом Шрьодером, так? І в процесі ще додам інформації. Коли Росія запропонувала його перемовником від ЄС, безумовно, що була дуже різка реакція. Цю кандидатуру, пропозицію від Росії відкинули. Але ситуація про те, що в кінці травня буде обговорення про те, як розпочинати якийсь діалог з Росією, мається на увазі щодо переговорного процесу і по Україні. Я б дуже хотіла почути твою думку, наскільки Європа, звичайно, що вона велика, всі мають свою позицію, але наскільки вона готова стати більш сміливішою в цій позиції по Україні і в переговорах з Росією. Тому що, безумовно, вони нам допомагають, хоча я вважаю, що могли б не в ультимативній формі, це як Банкова, але могли б допомагати більше, тому що це безпосередньо і їхня безпека, це їхній час на спокійне життя. Так, коли я бачу пакети санкцій, вони досить такі вегетаріанські, вони будуть обговорювати там ще наступний. А коли Європа нарешті стане сміливішою, і чому цього не відбувається саме зараз? Адже незважаючи на те, які заяви робить Росія, можна побачити переляк через парад. А можна побачити переляк, коли Ушаков заявляє навіть про те і говорить, що вони виходять з мирних переговорів, допоки Україна не виведе війська з Донбасу. Я вважаю, це теж не проявом сили, а проявом слабкості, тому що розуміють, що ще трошки часу вони не зможуть робити такі заяви, тому що дуже багато моментів, які їх послаблюють. Це і безпосередньо військова міць, те, що ми бачимо, що наші безпілотники залітають безпосередньо на окуповані території Донецька, так, і вони відтягують свої сили. Ми бачимо, що ситуація на Сході, спочатку грала на користь Росії, війна на Сході, а тепер на користь України, тому що так само, як і Україна позбавлена уваги з боку Сполучених Штатів, так само і Росія позбавлена уваги, хоча, звичайно, туди вони літають, туди-сюди і спілкуються. Тож, чому Європа не стане сміливішою і більш ультимативною по відношенню до Росії? Давай про все по черзі. Так, я просто знаю, що я потім нічого не скажу. Я можу помовчати, якщо хочеш. Ні. Тоді я буду починати. Позиція Європи.
Спочатку Європа вже відкинула того, кого пропонує Росія. Ексканцлер Шрёдер не має права представляти інтереси Європи на будь-яких мирних переговорах щодо війни в Україні. Це заявила головна дипломатка Євросоюзу Кая Каллас, колишня прем'єрка Естонії. Вона також наголосила, що Шрёдер був лобістом високого рівня саме для державних російських компаній. Тож зрозуміло, чому Путін хоче бачити саме його. Так, він сидітиме по обидва боки столу. До речі, мені це нагадало, як колись Путін казав Юрію Бойко, і це в мене ефірі колись Портніков розповідав, коли він йому казав: Юрій, я навіть не знаю, з якого боку ви повинні сісти, з боку України чи з нашого, бо нас тільки зв'язує. Тут так само. Тому Європа якраз зараз почала показувати позицію, що хто їй подобається, хто не подобається. Це перше. Друге, європейці справді хочуть знайти, скажімо так, варіант, при якому можливо домовитись про закінчення війни. Більше того, вони розуміють, що є великі проблеми, про які в Україні, наприклад, ніхто не говорить. Ну от я вам поясню. Я на днях говорив з одними європейськими дипломатами, які мені пояснювали, що дуже важко політикам пояснити, чому в Україну треба надсилати допомогу, чому Україні потрібно давати гроші, якщо очільник України будує собі будинок в династії під час війни. При тому за гроші, які він пояснити не може. Коли б відбувається історія з Міндічем, іншими історіями, це все дискредитує Україну. Це для розуміння. І ті ж самі виборці кажуть: почекайте, якщо ви так себе ведете, ми будемо голосувати за інших. Для розуміння, в Данії, де пані Фрідріксон була дуже проукраїнська і нас підтримувала, на тлі скандалу з Фаєрпойнтом і з тим заводом, вона не змогла зараз формувати уряд. І формувати уряд буде не вона, а інша партія, яка відноситься до україноскептиків. Для розуміння просто, щоб розуміли всі. І це наслідки дій української влади і толерантності до корупції в Україні. Більше того, чи є корупція в Європі? Та, звісно, є. Вона є всюди. Питання в толерантності, в його рівні, і борються чи намагаються боротися з тими, хто на корупцію вказує, її виявляє і хоче її знищити. Бо атака на НАБУ і САП, в Європі цю атаку ніхто не забув. І про неї говорять. На цьому тижні у Талліні відбудеться найбільша конференція серед балтійських скандинавських країн. Це конференція Ленарта Мері. Там буде величезна кількість осіб першого рівня, там буде величезна кількість дипломатів, військових. І одна із головних тем, які будуть обговорювати, це питання війни в Україні і як примусити Росію її закінчити. Але велика кількість політиків не вважає, що Україна б'ється за Європу. Вони переконані, і це правда, вони переконані в тому, що НАТО все одно спрацює. Вони вірять в європейську бюрократію, в протоколи, в домовленості, договори. Але вони ще одне кажуть: кожен раз, коли Зеленський приїжджає до Європи і хамить європейським лідерам, це не на користь України. Кожен раз, коли він зухвало себе поводить, а потім з'являється корупційний скандал, то виборці приходять і кажуть: скажіть нам, будь ласка, якого хріна ви допомагаєте Зеленському? А політики відповідають: ми не Зеленському допомагаємо, ми Україні допомагаємо. Почекайте, але всі рішення приймає там Зеленський. Ви наші гроші передаєте, щоб він їх з комуністів або з Міндічів? Це не жарти. Щоб ви розуміли, зараз зростає в Німеччині АДФ. Це пронацистська партія, відверта такого нацистського толку, радикальна, антиукраїнська. І зростає вона якраз на таких тезисах. І це треба розуміти. Тож кожен раз, кожен наш корупціонер допомагає в зростанні подібних сил. Більше того, люди дивляться: в Чехії теж не все добре. Там виграли антиукраїнські сили. Дякуючи Богові, що президент залишається проукраїнський. Дивляться, що партія Свободи в Нідерландах набирає теж антиукраїнські. Я хочу пояснити,
завжди в політиці в європейській є два полюси. Або ти за це, або ти за це, проти за. І вони на цьому грають. Це політичні ігри. Але кожен політик в Європі розуміє, якщо він втратить голоси, за нього не проголосують і виграє опонент. Але у нас чомусь вважається, що так буде завжди, одне і ті ж саме будуть у владі. Ні! У Франції, до речі, радикальні праві можуть прийти до влади. І це теж не перебільшення. Франція – один з маркерів. Так от, глядячи на все на це, Європі вистачає своїх проблем, і вони знають, куди витрачати ці гроші, але вони все одне дають нам. І якщо Україна починає гратися в толерантність до корупції, то Європа може зіграти в те, що, ну ні, такій Україні можна грошей не давати. А це вже мінус нам. Це для розуміння. Перший етап. Другий етап. Європа дуже повільно, але готується до можливого протистояння з Росією. Створюються бази, змінюється система штабів, але вони все ще, от як сказав Валерій Федорович Залужний, вони все ще живуть війною минулого. Але все одне зараз відбувається трансформація. Так, дуже повільна. Але хочу нагадати, що в 22-му році ми теж будували дороги, а не готувалися до війни. Тому все це ми вже бачили. І тут Європа зараз якраз готується себе захищати сама. Але при цьому в Європі вистачає політиків вищого рівня, які хочуть нормалізувати відносини з Росією. І вони кажуть, нам потрібен дешевий газ. Ви подивіться, скільки коштує зараз паливо. Нам потрібна дешева нафта. Нам потрібен російський ліс, російський вугілля, російський метал. А росіянам ми, як тим туземцям, дамо побрякушки, якісь намиста, яке буде виглядати як, не знаю, якась плітка кухонна, якась там Луї Віттон і все інше. Тобто вони сприймають це як такий паритетний обмін. За що Росії хочуть отримати бажане, здешевшити ціни на паливо і ЖКХ, а Росії давати свої вироби, які підіймають власне ВВП. Це так, я дуже схематозно пояснюю, але що відбувається. В Європі вистачає сьогодні людей, які скептично ставляться до цієї конструкції. Але вистачає тих, які кажуть, так, Путін шмат лайна. Але на цьому шматі лайна легко заробляти. І росіяни готові, до речі, це підтвердити і допомогти дати заробляти їм. Тому не можна сприймати Європу як моноструктуру. Це як офіс президента, де є люди Єрмака, де є люди Зеленського, де є люди Рахамі, є люди Буданова, чи завгодно, навіть люди Татарова. Це ж у всіх різні інтереси. Кожен грає свою гру. Європа так само. Тому, коли ми кажемо, чому вони так кволо, це окрема історія. Але сьогодні Європа уважно спостерігає за тим, як відбудеться зустріч Трампа і Сі. Це найголовніше, бо це справжня Ялта, яка в найближчим часом може відбутися. На цій Ялті можуть домовитися взагалі про нові умови для України, для Тайваню і для Ірану. Бо це ті проблеми, які сьогодні треба вирішити і Штатам, і Китаю. Поясню, для Китаю, якщо не припиняться ці війни, вони не стануть економікою номер один у світі, і вони це розуміють. Якщо ж вони зможуть зараз з американцями домовитися про всі умови, і війни закінчаться, ну, наприклад, війна в Україні, скоріше за все, закінчується Мінськом 3, хоча мінські умови будуть тут мрією для Зеленського. Це якби Стамбул 2.0 не стало. Так от, Іран закінчиться якось, Тайвань, і тут Китай репутаційно виграє. Він показує, що він зміг стати тим самим миротворцем, яким раніше був Вашингтон. А ще додати своїй економіці, бо їм потрібно, щоб дешевше була нафта, набагато дешевше. Китай – це велика фабрика, одна велика фабрика. Китай не воює зброєю, він воює юанем. І це теж треба розуміти. Китаю потрібні європейські порти і залізнична дорога. Китай хоче робити хаби, а ця війна заважає. Так от, для всього цього Китаю потрібна ця історія. Америці потрібна теж, бо вибори
3 листопада вибори в Штатах. І якщо Трамп не вирішить якісь проблеми, то він не тільки не отримує Нобелівську премію до кінця цього року, а ще й програє вибори в парламент. А це може призвести до імпічменту і кінця його правління. Він це теж розуміє. Тому зараз, вперше за весь час, дійсно склались умови для якихось домовленостей, які далі можна буде реалізувати. Китай може тиснути на Росію так, як ми всі навіть не уявляємо. І може примусити Путіна до закінчення активної військової фази. Війна перейде в формат АТО. Трампу вигідне будь-який варіант з погашенням всіх цих війн, він становиться знову миротворцем, а найголовніше, каже, бачите, нафта знову дешевше, все стабілізувалось, ми всіх перемогли. І на вибори буде йти з новою тезою, що я миротворець, який закінчив 10-ту війну. В будь-якому випадку, те, що зараз буде в Пекіні, буде привертати увагу переважної більшості політиків і військових зі всього світу. Бо це дійсно Ялта 2.0. А наслідки її можуть відчути весь світ. Дуже коротко 2 запитання, і фактично завершимо нашу розмову з того, з чого почали. Але от якщо говорити про цю зустріч, так, хто більше готовий домовлятися, Китай чи Штати? Хто більше готовий до цих перемовин? Це той самий випадок, коли це потрібно і тим, і тим. Але питання, у кого менше буде гонору в цій історії. Якщо кожна з країн захоче бути першою, то буде як в українській політиці. Коли зустрічаються 2 українці, з'являється 3 гетьмана. Нам потрібно ж геть інше. Нам потрібно, щоб вони шукали не компроміси, а взаємовигідні умови. Зараз якраз можна це побачити. Вони дійсно готові до цих переговорів. Американці їдуть не в найкращому стані, тому що в них кайданки у вигляді на ногах Ірану, а у Китая внутрішні конфлікти, які вони гасять як можуть в Збройних силах, ми це бачили нещодавно, для тих, хто забув, проблеми з економікою, і неможливо реалізувати задум, щоб китайська економіка стала економікою номер 1 у світі. Тож їм теж це потрібно. Це взаємний інтерес. Головне запитання для нас, для українців. Ця зустріч, вона може наблизити завершення війни Росії проти України, так? Так. Це головне, тому важливо стежити. Ну і завершуємо нашу розмову сьогоднішню, власне, з того, що розпочали зараз інформація, там уточнюється, проводяться обшуки у Єрмака, присутній прокурор САП, є сподівання, що вручать підозру. Так вручать чи не вручать? Я не можу сказати, я знаю, що повинні вручити. Це так риторично, вручать чи не вручать, сьогодні чи пізніше? Ну, прокурор To be or САП... not to be. To be or not to be. Це взагалі Україна останнім часом дивує. Треба, щоб бі. Ну, і в прямому сенсі перекладу цього слова. Щоб ніхто нічого зайвого не подумав. Трохи інше. От у нас нещодавно вдаримо ми по параду чи не вдаримо. Зробиться це чи не зробиться. Є таке правило. Не знаєш, що робити, роби все по закону. І тоді все буде добре.